Так, у виконанні музикознавця Рафаеля Едиша звучить соната номер 8 Бетховена. Вона ще має назву «Патетична соната». Композитор написав її понад 2 століття тому. Тоді Бетховен вже мав проблеми зі слухом. У житті композитора, кажуть музикознавці, це була не єдина трагедія. Також він пережив нерозділене кохання. У 1801 році він давав уроки графині Джульєті Гвічарді та покохав її. Але дівчина відмовила. Тоді народилась одна з найвідоміших сонат композитора – «Місячна соната». Бетховен прожив 56 років. Все життя він був самотній, один на один зі своєю хворобою. Він остаточно втратив слух, але все одно продовжував писати музику. За все життя створив сотні композицій. Рафаель Едиш зазначає, Бетховен був сильною особистістю, яка не хотіла миритися з долею. Всі свої переживання та внутрішню боротьбу він відтворив у своїй музиці. У його музиці дуже багато мужського начала. От якась жорсткість, енергетика сильна. Сказати, що це музика песимістична, не можна. Там много, конечно, депрессивных моментов, потому что, испытывая проблемы с жизнью, реальной жизнью, конечно, он это все изображал в звуках. Но самое главное, что он дарит благодаря своему творчеству, это силу в самого себя, веру в самого себя, не сдаваться ни при каких обстоятельствах. Рафаель Едиш зазначає, Бетховен вніс великий вклад у розвиток світового музичного мистецтва. Він ніби розділив музику на 2 періоди – до та після себе. Кожен композитор, який жив після Бетховена, вивчав його творчість та намагався її зрозуміти. Погоджуються з думкою музикознавця і відвідувачі заходу. Кажуть, музика Бетховена завжди різна, але завжди проникає в глиб серця. Бетховен, ну, це такий сильний композитор, ода радості, це ж гімн Євросоюзу. Так что он очень сильный композитор, мне интересно. Я читала о нем немного, конечно, «Лунную сонату», наверное, все знают, а «Пассионату» все знают. А «Оду радости» вот как-то вот открыла довольно-таки недавно для себя. У него есть прекрасная музыка, это есть и музыка релакса, и музыка, которая будет в себе какие-то яростные чувства, и музыка, которая радует. Ну вот я очень люблю 9-ю симфонию, например, его. Эта музыка действительно разнообразна, она вечна, и ее можно найти музыку у Бетховена в соответствии с своим с каким-то душевным состоянием, можно найти всегда. Не забуваю творчість композитора і зараз. Один з творів Людвіга ван Бетховена тепер звучить на урочистих заходах у багатьох країнах Європи. «Ода до радості» була прийнята як гімн Європейського Союзу. Рафаель Едиш зазначає, коли Україна стане частиною Союзу, звучатиме частіше ця життєстверна композиція і в нашій країні. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал «Сет».